центральній районній бібліотеці учням Мирненської школи розповіли про те, хто такі добровольці. Крім того, школярі ознайомилися з книжковою виставкою, в якій зібрані історії про події на сході країни. Цікава бесіда була присвячена Дню українського добровольця, який цього року вперше відзначається 14 березня. На заході була присутня волонтер Людмила Шведюк. Вона поспілкувалася з дітьми та розповіла про те, як з'явилися перші добровольчі батальйони. А хто такі добровольці? Добровольці – це люди, які самі пішли в армію, самі на війну. Не чекаючи наказу, да, піднялися самі і пішли захищати нашу неньку Україну. Волонтер зазначила, що цей день для неї є особливим. 3 роки тому, 14 березня, вона вперше поїхала з допомогою до військових. Нарешті таке свято з'явилося, нарешті ми можемо вітати наших хлопців і дівчат-добровольців, які дехто навіть ціною свого життя захищають нашу Україну. Саме в цей день, 3 роки тому, я перший раз своїм чоловіком поїхала до хлопців, яких к нам сюди перевели під Мелітополь з Нової Каховки, це були ракетчики, і вони тут в нас стояли і захищали наш аеродром. І от перший раз ми поїхали до них для того, щоб дізнатися, що їм потрібно, які в них є потреби, бо ми знали, що вони стоять в чистому полі, в палатках, нормального забезпечення нема. І потихенечку, на протязі 8 місяців, поки вони були в нас біля Мелітополя, ми їм допомагали. За словами директора Центральної районної бібліотеки Ольги Даниліної, книжкову експозицію вони збирали тривалий час з різноманітних джерел. Ця книга – одна з перших, яка з'явилася. Це була подарена автором, і ми робили презентацію з приглашенням. Він присутствував, сам автор цієї книги. Теж дуже цікава була передача. Тобто він непосередньо писав, вона основана на документальних событиях, вот, і він відповідав на питання, він був там на Донбасі. Ольга Даниліна розповіла, що вони постійно організовують для дітей заходи патріотичного спрямування. В прошлом году наши библиотеки принимали участие в співпрацовничестве, в проекте сотрудничества библиотек музеев Мелитопольщины по образованию взрослого населения. И нашей библиотекой был разработан проект национально-патриотического воспитания, который назывался «С Украиной в сердце». И вот с того момента у нас эти мероприятия проходят, у нас в 2016 году прошло очень несколько мероприятий патриотического воспитания. Мы пекли печенье для воинов, а то мы сделали 5 килограммов, изготовили печенье, детки разного возраста, приносили сюда печки, духовки, месили и потом патриотическое раскрашивали все это. До того ж, належну увагу патріотичному вихованню дітей приділяють вчителі місцевої школи. В Мирненській школі належна увага приділяється патріотичному вихованню і дуже багато виховних заходів присвячено саме проблемі патріотизму. Школа бере активну участь у всіх акціях, які пропонуються. Ми збирали різні речі, необхідні військовим. Ми допомагали людям-біженцям. Наостанок школярі передали волонтерам книжки для воїнів АТО та висловили їм вдячність за мужність та відвагу та можливість жити на мирній землі.